опору у промисловості в програмі переозброєння армії. Вона передбачала швидке нарощування обсягів виробництва, а профспілки... Would be a source of resistance. І вони добре впоралися, захопивши профспілки 2 травня 1933 року. Гітлер з... Я правильно, для відвідувачів це рідкісне шоу. Тому, звичайно, замовляйте, тому що я підкреслюю, що в даному випадку ви маєте хорошу якісну пропозицію із Туреччини. А ви вже обираєте кольори відтіночки, маємо на вибір 4 варіанти. Подивіться, який, о, як мені подобається. Знаєте, не традиційні зелені відтіночки, а такий колір хаки, захисний відтіночок. Знаю, що ви теж його дуже-дуже любите. Це пропозиція під номером 1, до речі. Тому вже бронюйте такі розкішні кардигани, сірі, елегантні, красиві відтіночки сірого. Нам, як були, залишається до вподоби. Тому і друга пропозиція. На мені бордовий кардиган, порядковий номер 30. Подивіться, чудовий, теплий, легкий кардиганчик. Коричневий, перепрошую, відтіночок. І маємо ще на манекені один варіант, такий сіро-синій, та колір. Тому 4 варіанти на вибір, кількісно вони обмежені. Буквально по 2-3 пропозиції, бачите, ми навіть не вивели кількість через те, що там, правда, плачевно мала кількість. Тому рекомендую вам, вже телефонуйте, вже бронюйте кардигани, які вам сподобалися. А тепер увага, прем'єра. Перше в тюсо. Преміальна якість. Туреччина, мої хороші. І попри все, 399 гривень. Суботня ціна на честь прем'єри на будь-який із запропонованих кардиганів. Тільки сьогодні у вас є можливість замовити будь-який із 4 за такою вартістю. Ну що ж, мої любі, мої щирі вітання, порядкові номери, давайте запам'ятаємо, пройдемося ще раз по них. Отже, перший номер зелений або такий кольору хаки, ви маєте кардиганчик. Перша пропозиція сірий, щоб не було плутанини, буду називати такі основні відтіночки. Зелений.